Сьогодні день пожежної охорони. В управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій в області вшанували працівників, пенсіонерів та ветеранів пожежно-рятувальної служби. Біля каплиці Пресвятої Богородиці Неопалимої Купини помолилися за мир в Україні, за здоров'я та професійний успіх рятувальників і хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв пожежних. Також поклали квіти до меморіальної дошки на честь загиблого під час виконання службових обов'язків Ростислава Манащука. Пожежна охорона є, була і вона завжди буде. Тому що Державна служба України з надзвичайних ситуацій, так як і Міністерство надзвичайних ситуацій в минулому, все формувалося на одному стержні, на стержні пожежної охорони. На тих людях, які у 86-му році захистили собою світ від радіації. На тих людях, які щоденно 24 години на добу знаходиться на бойовому чергуванні. Честь вам, здоров'я, і хочеться в цей день пошанувати всіх, і в першу чергу ветеранів.